Щойно закон про амністію набере чинності. У мітингувальників є 15 днів, аби звільнити адмінбудівлі у Києві і регіонах, а також розблокувати вулицю Грушевського. Якщо ці умови виконають, усіх затриманих учасників акції протесту амністують. Якщо ж демонстранти і далі блокуватимуть органи влади, амністії не буде. Детальніше про це міністр юстиції Олена Лукаш. Мова йде про звільнення від кримінальної відповідальності та від відбування адміністративного арешту і гарантію їх застосування у вигляді звільнення всіх зайнятих в місті Києві та інших населених пунктах України під час акції протесту будівель чи приміщень, органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також допуск до своїх робочих місць осіб, які там працюють, та зняття інших перешкод для належного функціонування зазначених об'єктів. Розблокування транспортних комунікацій на вулиці Грушевського в місті Києві учасниками масових акцій протесту. Розблокування інших вулиць, площ, провулків, бульварів тощо у місті Києві й інших населених пунктах України, крім тих, на яких відбуваються мирні акції протесту.